І наразі ми робимо зараз в Охматдиті не просто лікарню, а то місце, яке лікує і надає надію на одужання. На одужання моральне, на одужання психологічне, на одужання духовне і на одужання тілесне. Ну і то, саме тому ми зараз розглядаємо лікарню як місто, ну, в якому поєднано все. Поєднана висока медична технологія, поєднані гарні фахівці, поєднані психологи, поєднані митці, поєднані журналісти, поєднана вся спільнота, яка зацікавлена в гарному майбутньому Україні. Знаєте, для Марії діти – це завжди було головне. Діти – це і було частиною її мистецтва. Тому що, скажу вам таку інформацію, але Марія мала таку свою імпровізовану школу. До неї приїздили діти з різних куточків України, вони писали їй листи, надсилали їй свої картини. І от знаєте, от як сказав пан Жовнер, насправді от мистецтво, воно лікує. Цим проєктом хотілося показати, що жодна ракета, жодний російський солдат, зруйнувавши нашу спадщину чи окупувавши її, не може знищити нас як націю, як українців, і ми від цього станемо тільки сильніше, і тільки сильніше там, будемо просувати нашу спадщину і доходити до нашої ідентичності. Тому що це надважливо для нашої нації, для нашої країни. Адже війна, ми її можемо перемогти, якщо ми в першу чергу розуміємо свою ідентичність. А саме Марія Примаченко сьогодні є основою української нації, української ідентичності. Вона знищує за те, що ми є українцями. Вона знищує нас за гасла «Слава Україні». Вона знищує нас за наші книжки. Вона спалює і забороняє літературу одразу на територіях, яких окуповує. І тому культура і культурний код – це те, що робить нас українцями. І це те, що зараз має бути в кожного в крові. Але зараз з'являються нові можливості, нові виклики. І ми можемо зробити те, що зроблено вже, те, що зроблено для дітей, ще гарнішим, ще привітнішим, ще таким, яке своїм зовнішнім виглядом буде лікувати.